що, вже 19-та? Я думаю, що можемо ще зачекати досить трошки, будемо вже розпочинати. Сьогодні в нас святковий вечір, і дуже приємно, якщо хтось буде дивитися замість того, щоб святкувати, ось приєднається до нас і послухає надзвичайно цікаві речі. Сьогодні в нас в гостях Олексій Коваленко, кандидат біологічних наук, науковий співробітник Національного науково-природничого музею Національної академії України. І ми ще його знаємо як ботаніка в кедах і людину, яка веде надзвичайно вибуховий науково-популярний ресурс «Довкола ботаніка», який нас тішить, мені здається, кожен день абсолютно неймовірними ось жартами дуже влучними, які роблять нам всім настрій. Тому, по-перше, я дуже б хотіла сказати слова щирої вдячності за те, що робите нам майже кожен день такими надзвичайними речами. Ми дуже це цінуємо. І більше того, сьогодні ми будемо слухати про підсумки, ботанічні підсумки минулого року. Тобто, я так розумію, що самі цікаві речі ми сьогодні почуємо про них. Тож, Олексію, вам слово, ми розпочинаємо. І який в нас регламент? Як нам готувати наших слухачів, скільки буде тривати лекція? І щоб далі ми могли провести дискусію, бо це, мабуть, іноді може бути найбільш цікавою частиною для наших глядачів, чого вони, наприклад, просто не дивляться відеозапис, а приходять саме до вас, щоб почути певні відповіді. І бути найбільш цікавою частиною для наших глядачів, чого вони, наприклад, просто лише один раз, вона тоді тривала півтори години. А приходять саме до вас, щоб це жахливо багато, я спробую коротше, якщо потрібно. І бути найбільш цікаво, бо всі хочуть для наших глядачів, чого вони, наприклад, просто лише один раз, вона тоді тривала півтори години. Приходять саме до вас, щоб це жахливо багато, я спробую коротше, якщо потрібно. Бути найбільш цікаво, бо всі хочуть для наших глядачів, чого вони, наприклад, просто лише один раз. Я тривала півтори години цей вечір. Це жахливо багато, я спробую коротше. У цьому дайджесті зібрав насправді ті речі, які мене здивували минулого року, і хочу ними поділитися. Отже, наша перша історія, всього в нас їх буде кілька десятків, називається «Ну і що у них лапки?» і стосуватиметься вона, от насправді, істот без лапок, але з добрячими копитами. Це дослідження, яке стосується інвазивного виду, а також популяції копитних тварин. От проводилось воно у Національному парку Горгоноса у Мозамбіку. От і власне популяція великих тварин, яка тут існувала, занепала під час громадянської війни, яка довгий час відбувалася в цій країні. Через руйнування ландшафтів у цих місцях сюди вдерся інвазивний чагарник, який називається Мімоза Пігра, родич мімози, от тої, яка от, власне, насправді не продається у нас на ринках рано навесні, а родич мімози справжнє. От загалом під час громадянської війни, звісно, не до боротьби з інвазивними видами, і тому екологічні проблеми подолали у національному парку далеко не люди, а істоти із потужними копитами на своїх ногах. Дослідження, яке було опубліковано в журналі Nature Ecology and Evolution, от власне якраз це дослідження національного парку Горгоноса, а точніше це дослідження фекалій п'яти основних травоїдних жуйних тварин цього національного парку. Як виявилося, що у п'яти тварин була досить схожа дієта за період спостережень із 2013 по 2018 рік. У всіх них, от включно із водяним козлом, якого ви можете побачити на фото, от переважало у їхньому
в їхніх експериментах ніхто інший, як рештки мімози. От і саме за цей час відбувалося зменшення популяції інвазивного виду. Науковці також побачили, що в тих місцях, куди не мали доступ тварин, мімоза сиділа на тих місцях, на яких сиділа. Ну і через це от зробили висновок, що насправді тут активну боротьбу, яка завершилась успіхом, здійснили копитні, і що практика ревайлдингу, коли зруйновані, пошкоджені ландшафти вселяються в великі істоти, представники такої майже макрофауни, вона може бути корисна для відтворення природних ландшафтів. Ось така перша історія, а друга буде вже на тему двох перших геномів магнолії. Розшифрування геномів рослин насправді триває не так швидко, як хотілося. Геноми рослин досить складні, рослини часто не входять у якийсь там топ досліджень, які радо фінансуються грантами і приватними компаніями. І саме тому от деякі рослини з деяких цілих гілок еволюції, от читати їх складно, рослини постійно гібридизують, самокопіюють цілі родини генів, і розбиратися в тому, що насеквенували, це справді часто коштує велику кількість грошей. От якщо секвенують геноми квіткових рослин, то це переважно представників груп однодольних чи дводольних. От, але от 3% усього видового різноманіття рослин, до яких належать магноліїди, от не мали до минулого року жодного розшифрованого геному. Ну і нарешті це сталося. От причому тут працювало відразу дві паралельні компанії дослідників. Шоу та його співавтори взялися за геном коричника. Це той рід, куди належить прянощі кориця, але тут аналізували інший вид. От команда Чена, вона слідкувала за іншим добре знайомим видом, тюльпанним деревом, який ви теж можете помітити на фотографії. От в обох працях проаналізували і повногеномні подвоєння, тобто процеси, коли геноми кратно збільшували свою кількість і так далі, і проаналізували загалом еволюцію родинних генів от у межах цієї групи. Як це не було б парадоксально, а точніше, часто так буває, розшифрували геноми тієї рослини, але результати, які отримали вчені, були кардинально протилежними. От за даними однієї компанії науковців, власне, є спільні речі. Це те, що сестринською гілкою до усіх інших покритинасінних, це і ось ця базальна гілка родовода, куди належить рослина амбурелла, вона традиційно вважається найпримітивнішим і найдавніше відокремленим від родоводу покритиносінним. От за даними компанії Чена, власне, група магноліїд, вона сестринська до однодольних і дводольних, але от за даними Чоу, власне, магноліїди виявилися спорідними із дводольними, а однодольні сестринська до них гілка. Тобто поки що все абсолютно заплутано і всі чекають наступних досліджень, тому що поки що вибірка справді маленька, але це хоча б щось, від чого можна буде танцювати собі далі. От ботаніки займаються не лише розшифруванням геномів, ботаніки займаються, наприклад, і відновленням боліт. От і іноді вони не лише відновлюють болота, а й створюють болота штучні, от мов би покращені версії там про. От подивимось, власне, наскільки це корисно. Сьогодні ми будемо говорити зараз про Китай, і саме в контексті того, що там теж є проблеми із водноболотними угіддями. Водноболотні угіддя, їм не щастило на усіх частинах нашої планети. Часто вважалося, що це от просто така зіпсована земля, на якій було б дуже добре посадити якусь картоплю з морквою чи кабачками. От, і через це знищували унікальні екосистеми. Із 1970-х років зникло от більше 50% усіх водноболотних угідь на нашій планеті. І найголовніший чинник – це така весела у кавичках річ, як меліорація. От загалом науковці вважають, що відновлення боліт є надзвичайно важливим, оскільки це допомагає зберігати біорізноманіття, а також забезпечувати накопичення надлишків
вуглекислого газу в атмосфері. Ну і от один із проєктів відбувається на території Китаю, це прибережні болота у Шанхаї, от де зробили експеримент із відновлення боліт. Причому перше болото було відновлено в експерименті, просто відновили болото у природньому вигляді, а друге це було таке покращене болото, із якого рослинного покриву якого ви окремили, видалили усі адвентивні і ноземні види, от і порівняли, наскільки ці болота по-різному накопичують вуглекислий газ. Як виявилося, що величина поглинуто вуглецю от у цього покращеного спроєктованого болота у 13 разів вище, ніж у болота звичайного, яке зростало у вигляді контролю поблизу. І таким чином от автори показали перспективу використання ось таких модифікованих боліт і написання менеджмент-планів для взагалі покращення екосистем, які вдалося зберегти. Наступна історія буде стосуватися неймовірної рослини, яка прикрашає цю осінь, це точно. От загалом одне з найкрасивіших явищ, яке можна побачити восени, це коли листя гінго із його дихотомічним жилкуванням починає жовтіти і масово опадати, тому якщо ще не бачили цього, то обов'язково зробіть це. Гінго – це дуже дивна рослина, от і давно людей дивувало в ній багато речей. Одна із таких речей – це те, що ці дерева можуть жити досить багато часу. Старожили віком понад 500 років, для гінго це не є якоюсь дивиною. От загалом дерева непогано переносять старість. От іноді вони виглядають у поважному віці як такі абсолютно молоді особини. Що ж тоді говорити про гінго, який, як можна сказати, справжній доктор Хто, тому що вважається, що цей вид незмінно існує на нашій планеті протягом 270 мільйонів років. От тому справді, от мов би, перестрибнув цілу низку геологічних епох. От отже, науковці, це Річард Діксон з університету Північного Техасу в Дантоні та його колеги, от із Пекінського лісового університету, проаналізували цілу низку дерев гінго віком від 15 до 667 років. І виявили низку пристосувань, які допомагають гінго так довго триматися на своїх ногах. Перше пристосування, яке виявили у всіх дерев, це те, що з віком гінго перестають у великій кількості утворювати рослинний гормон, який називається ауксин. Так званий гормон росту, от який допомагає рости вгору. Ну, очевидно, якщо ви в поважному віці, то й рости вам уже не дуже потрібно. І от ми бачимо стрибкоподібне зменшення накопичення цього гормону, яке відбувається уже після віку 34 роки. Спішити далі стає нікуди. Але коли закривається один краник гормонального душу, відкривається відразу інший краник, і у гінго відкривається краник абсцисової кислоти, яка допомагає переносити різні стресові ситуації. От, тобто ресурси рослини перенаправляються на інший спосіб захисту. Рівень фотосинтезу у гінго виявився майже такий самий, як і у молодих дерев. Тобто вони навіть досягши таких потужних регалій у вигляді кількох сотень років, працюють, як і молоді, і забезпечують себе поживними речовинами. Також значну частину ресурсів вони перенаправляють на захист від шкідників, от продукують великі кількості антиоксидантів і так далі. І, очевидно, саме це допомагає витримувати значний вік. Тобто рецепт молодості абсолютно відомий, але тільки якщо ви гінго, він спрацює для вас. Наступне дослідження, воно стосується так званих культур сиріток. От культури сирітки – це ті культури, які насправді незаслужено закинуті людиною. Люди часто ведуться на популярні культури і починають вирощувати на своїй території те, що має місцеві аналоги і раніше чудово працювали. От такі культури сирітки надзвичайно важливі, тому що ми потребуємо багатьох рослин у наших садках. Чим їх буде більше, тим у нас буде більше шансів в майбутньому, що ми матимемо щось у себе на столі, якщо будуть стрімко змінюватись кліматичні умови, чи там будь-що станеться на планеті. Якийсь варіант мав би спрацювати не одним рисом та картоплею єдиними. Власне, от
у дослідженні, яке тут представлено. Це дослідження групи, от якраз така організація, яка займається африканськими культурами сирідки, було просеквеновано геном 5 представників таких культур. Що це за культура? Одна із цих культур – це бомбарський арахіс. Він походить з Західної Африки, вирощується переважно в субсахарському регіоні. Раніше був надзвичайно популярний в Африці, але потім той арахіс, який зараз став наповненням у всіх магазинах, як снек там до пива чи будь-чого іншого, насправді витіснив його з Африки. Це насправді дуже цікава культура, оскільки у її плодах є 63% вуглеводів, 19% білків і до 7% жирів. Тобто це таке повноцінна їжа, яка от високоенергетична і містить усі складники. Але, от, на жаль, не така масова, як могла б бути. Окрім того, розшифрований геном морінги олійної або масляної – це дерево цінне тим, не лише тим, що дає олію, а те, що воно дуже посухостійке. Походить з Індії, Пакистану та Непалу. От, окрім того, що з неї добувають олії, а покривами насіння очищають воду, листя також багато на білок та вітаміни і використовується ще як корм. Наступна рослина – гіацинтовий біб. От, один із найдавніших одомашнених бобових. Потрапив він в ярмо аграріїв понад 3,5 тисяч років тому. От, ну, знову ж таки, вважається досить смачним бобовим із маленьким розповсюдженням. Акація білувата, відома дивною такою річчю, як реверсивна фенологія. От, листя вона відрощує, коли насправді у тому місці, де вона зростає, сухо, а от коли настає сезон дощів, то вона листки скидає. Плоди в неї їстівні, а худоба також споживає листя. Ну і марула, от рослина, яка має смачні плоди, з якої виробляють і вина, і соки, а насіння є ще й джерелом олії. Тобто всі рослини перспективні до використання, два дерева, три трав'янисті рослини. Окрім того, що був розшифрований геном цих рослин, навіщо це роблять? А для того, щоб селекціонери, в принципі, мали інструкції до використання цих організмів, що допоможе в майбутньому подумати над тим, як збільшити їхню урожайність, стійкість та інші приємні бонуси, яких нам не вистачає на сільськогосподарських ділянках. Наступне дослідження буде стосуватися однієї дуже пряної і дуже жовтої сполуки. Це сполука куркумін. От що це взагалі таке? Ну, куркумін, це зрозуміло, що він стосовно назви, найчастіше трапляється в куркумі, саме він може зафарбувати страву, одяг, будь-що інше, всю кухню в жовтий колір. От, але виявляється, що куркумін – це не лише речовина з приправи, це ще й один із компонентів, який може вбудовуватись у важливу молекулу лігніну, от, що є таким невеличким сюрпризом. От, лігнін – сполука, яка допомагає дерев'янити квітинним стінкам рослин. Ну, лігнін важливий дуже, тому що саме він в еволюції допоміг рослинам вже ефективно витримувати ультрафіолет, допоміг рослинам стояти на ногах, тому що допомагає утворювати там механічні тканини, забезпечує репродуктивний успіх, тому що допомагає пилку бути міцним і так далі. От лігнін часто бере головну роль у боротьбі проти збудників інфекцій, тобто це така суцільна знахідка, суперзброя. До минулого року вважали, що лігнін – це така консервативна молекула, от є один план будови, то значить і всіх рослин однаково побудований лігнін. Але відтепер, власне, ми знаємо, що у деяких рослин до складу лігніну от входить і куркумін, причому він вбудовується у клітинну стінку як рідний. Цей експеримент був здійснений на такій лабораторній миші ботаніків, на різвірській талі, Arabidopsis thaliana. Модельна рослина з родини капустяних, які вставили два гена з куркуми, от, які, ну, по суті, продукують просто куркумін. І от без шкоди для рослини вони почали створювати куркумін у різушці таля. От, а згодом, що стало сюрпризом для науковців, що куркумін почав накопичуватися у клітинній стінці. Це стало візуально видно просто через те, що клітинна стінка активно забарвилася в жовтий колір. От, таким чином лігнін більше не є консервативною молекулою, як вважають раніше. Тепер багато вчених починають шукати, а можливо, щось цікаве входить до складу лігніну
лігніну і у інших рослин. Ну і, можливо, варіативність будови лігніну допомагає рослинам завойовувати майже всі екотопи на нашій планеті, просто через те, що лігнін дуже різноманітний у них. Наступне дослідження теж про різноманітність рослин і різноманітність у їхніх молекулярних шляхах їхньої діяльності. От багато рослин вміють перемикати свій тип фотосинтезу, тому що от вони часто живуть у стресових умовах, які постійно змінюються. Фотосинтез – це річ справді не для слабаків, тому що тут треба забезпечувати велику кількість процесів, які б злагоджено протікали. Існує два основні типи фотосинтезу. Це фотосинтез C3 та C4. І майже всі рослини використовують або той, або інший. Є рослини, які використовують і той, і інший. Ну, звісно, жодна рослина не утворює ніяких там міжфракційних об'єднань за традиційний фотосинтез, тому що для рослин важливо просто, щоб утворювались вуглеводи. Є ще такі своєрідні єретики з родини товстянкових переважно, які організували таку свою, мов би, секту хам фотосинтезу товстянкових кислот. У основних типів цього важливого процесу є ще ряд підтипів, але в це ми заглиблюватись не буде. Дослідження проводили на ось цьому, такому трішки огрядному мешканці пляжів. Це Сезувіум портулаковий із родини Айозація. Дослідження проводила команда Клауса Вінтера Смітсонівського тропічного науково-дослідного інституту. Власне, от загалом ця рослина не була раніше помічена в камфотосинтезу. Що це взагалі таке камфотосинтез? От найчастіше трапляється в рослин, які існують в умовах нестачі води. Ну, на пляжі, як би не було парадоксально, такі умови часто трапляються, хоч ніби море поблизу. Більшість рослин марнотратно відкривають свої подихи на листках протягом дня, випаровують воду, а вночі от і здійснюють тим нові фази фотосинтезу. От, ну, от так у них все відбувається. Але камфотосинтезу все перевернуто з ніг на голову. Продихи у них в день закриті, оскільки в день дуже жарко і витрачати марнотратну воду не можна. Але продихи відкриваються вночі, і саме тоді накопичується вуглекислий газ. Причому він накопичується в складі яблучної кислоти у вакуолях клітин. А коли настає день, відбувається перетворення яблучної кислоти на інші енергетичні сполуки. От такий камфотосинтез і сезувіум портулаковий. От раніше був відомий як рослина із звичайним собі C3 типом фотосинтезу. Але Вінтер з колегами, який його вирощував спочатку у Панамі просто в умовах культури, просто міряв спочатку кислотність листків, і він виявив, що коли настає посуха, то кислотність у листках стрімко зростала. От у результаті збільшення кислотності, до кислих значень маю на увазі, от це все свідчило про те, що рослина, мов би, можливо, працювала саме із типом фотосинтезу товстянкових кислот. Далі був проведений контрольований експеримент, який підтвердив факт, що перехід до камфотосинтезу відбувається у цієї рослини і лише в умовах посухи. Тобто це справді такий козир у рукаві пляжної рослини, от, і рослини, котре нас здивували своєю пристосованістю до дуже агресивних умов життя. От таку пристосованість до агресивних умов життя демонструє і низка рослин, які зростають в умовах міста. Тому що жити в умовах міста складно часто не лише людям, рослинам тут не набагато краще, а часто ще гірше. Особливо, якщо це рослини, які зростають на газонах. От і в дискусії про те, що треба робити із газонами в містах, насправді це дуже складні дискусії, оскільки часто що різні люди мають різні точки зору, різні науковці навіть мають різні точки зору, але варто б дійти консенсусу, який би базувався на наукових дослідженнях. Оскільки міста – це дуже важливі екосистеми, оскільки вони займають величезну частину нашої планети, а у цій частині планети займають значну площу, знову ж таки, газони. Газони – це штучні фітоцинози, вони мають особливості свої, свої цикли розмноження, але ще одна особливість – те, що регулює їх людина. І найчастіше те, якою буде ця екосистема, визначає така проста річ, як газонокосарка. От
Загалом наукові дослідження режиму газонів, вони не настільки поширені, часто важко провести контрольований дослід. Ну і от такий контрольований дослід вдалося провести. Результати були відомі вже минулого року. Це результати Сюзанни Лерман та Олександри Константи з університету Масачусетс. Вони, власне, вивчали, чи частота скошування газонів поряд з іншими факторами екосистеми, такі як температура ґрунту, дихання рослин та наявність деревного намету, чи впливають вони на викиди вуглецю, які продукує цей газон. Тобто тут враховувався і природній викид вуглецю, і, власне, маніпуляції, викиди, які здійснювала людина для того, щоб скошувати газон. Викиди вуглецю в містах дуже важлива проблема, оскільки саме вони над містами продукуються, напевно, 70% викидів вуглекислого газу у межах всієї планети. От, ну і багато заходів щодо зменшення кількості викидів, вони стосуються саме міст. У дослідах науковців тут було три варіанти догляду за газоном, де скошували в одному варіанті один раз на тиждень, в другому раз на два тижні і в третьому раз на три тижні. Ну, цілком очікувано, що кількість вуглекислого газу, які викидалися людиною за доглядом, вони були більші у тих місцях, де скошували газон частіше. От, але загалом глобально на кількість викидів вуглекислого газу це майже не впливало. Причому навіть якщо трава була вищою, то температура унизу самого газона знижувалась не настільки суттєво, і вода зберігалась не настільки суттєво. Але відразу, щоб не викривити ці дані, тобто це не значить, що можна скошувати газон як завгодно низько, тому що в даному випадку усі ці газони поливалися, на відміну від газону поблизу вашого найближчого дому. Тому що це не режим газону, коли після скошування немає поливу. У такому разі тут би було, звісно, викиди вуглекислого газу зменшились би до нуля, тому що якщо немає рослин, то і немає ніяких ні викидів, ні їхнього поглинання. От загалом на кількість викидів вуглекислого газу поблизу газонів значною мірою впливали умови оселища, дуже позитивно на зменшення кількості викидів впливала наявність деревного намету і так далі. І менш інтенсивне скошування, за даними авторів, сприяє накопиченню біомаси, що очікувано, а значить і більшого поглинання вуглекислого газу. Таким чином, скошувати газони можна, потрібно не так часто, наскільки це можливо, але все ще, щоб сприяти нормальному стану цього газону. Наступне дослідження – одне з найскладніших, але й одне з найцікавіших. Тому що це дослідження, яке називається «Ініціатива тисячі рослин». Це такий своєрідні такі милиці науковців, якими вони намагаються обійти ту проблему, що на розшифрування повних геномів у урядів усіх країн немає коштів. Власне, рослини, вище судинні рослини, надзвичайно цікава група організмів, у якій дуже складно розбиратися. От, вони відіграють важливу роль, але от розшифрування геномів складне. Але можна трішки обійти цю тему, але це буде в будь-якому випадку тимчасове рішення. Це аналіз не повного геному, а розшифрування послідовністю лише того геному, який експресується, тобто який використовується організмом тут і зараз у процесі його метаболізму. От, відповідно, це значно скорочує роботу над геномами. І от ініціатива «Тисячі рослин» має на меті якраз проаналізувати транскриптоми тисячі рослин. І їм це вдалося зробити минулого року, і вони, поставивши ряд питань, отримували ряд очікуваних, а іноді й неочікуваних відповідей. Наприклад, у самій гілці родоводу, куди належать рослини, це група археопластіда, от і зелені рослини виявилися справді, як вважало кілька вчених, до цього найбільш спорідненими із представниками главкофітових водоростей, дуже дивних водоростей, от, які мають три мембранні хлоропласти, у яких є шар муреїну від бактеріальних попередників. От, червоні водорості виявилися трішки віддаленішими від цієї клади зелених рослин. От, окрім того, науковці проаналізували далі, що відбувалося з розходженням груп зелених рослин, і тут теж
як виявилося, що зелені рослини от найбільше споріднені не із усім відділом зелених водоростей, а з особливою групою празінококалис. От якщо раніше усі ці групи зелені водорості, там судинні рослини і празінококалис утворювали грибінку, такий тризуб, у якому не зрозуміло, хто кому був більший родич, тепер ближчий родич став відомий. Тобто все-таки покриті насінні рослини і судинні інші рослини більше споріднені із празінококалис. Почали науковці рити далі, і знову ж таки та мантра, яку часто ми вивчаємо у курсах ботаніки, про те, що харові водорості – це безпосередні предки покритонасінних, тобто судинних рослин, от виявилось трішки вже не такою ймовірною, тому що сам порядок харалис тепер відійшов подалі від судинних рослин, от і судинні рослини от стали найбільші предки молекулярно з ними – це рід спіротенія та група зигматофітових водоростей. От цікаві результати отримані були стосовно мохів, тому що от коли я навчався в університеті, ми їх вже переважно вивчали як три окремих відділи мохів – це антоциротові мохи, брієві мохи та печіночники, оскільки багато хто трактував їхнє походження як поліфілетичне, тобто не від одного предка. От і вважало, що краще їх розглядати як три окремі відділи. В принципі, результати ініціативи тисячі рослин говорять, що група мохів сама по собі є досить таки монофілетичною, тобто цілком спорідненою між собою. І тут виходило, що не печіночники, як мохи, куди належить маршанція, є там базальною основною гілкою до інших, не інших, а загалом судинних рослин, а антоциротові мохи. Ну, це такі основні результати ініціативи тисячі рослин, хоча там багато окремих різних цікавих результатів. Перейдемо до рослин, які ближче до нас, можливо, на найближчій кухні вони розташовані до вас, і це рослина рис. От рис потребує допомоги, причому от серйозно. І допомогою тут може стати механізм молекулярних ножиць CRISPR-Cas9, от оскільки на рис полює така бактерія, яка називається Xanthomonas aurea. От коли вона вражає посіви рису, то жовтіють не лише його листочки, а й втрачається 75% його врожаю. Оскільки для мільярдів людей рис – це основний продукт харчування, то з цим справді треба щось робити. Ну і такий експеримент був розпочатий на території Маніли в Філіппінах. От почали вивчати гени збудника захворювань Xanthomonas aurea, які кодують білки, які мають назву TEL. От навіщо ці білки організму паразита? От він потрібен для того, що коли паразит потрапить всередину рису, щоб вімкнути гени рису, які називаються світ. Ці гени продукують більшу кількість цукрів у складі риса. Тобто тут збудник любить солоденьке, і коли заходить у гості викрасти поживні речовини, то він ще й змушує переходити відразу на десерт. Ну, і проведений аналіз 63 штамів бактерій показав, що кожен з цих штамів має кілька варіантів цього білка TEL, який робить таку шкоду. Таким чином, от як той рис, у якого були змінені ряд параметрів генів світ, на які вже не впливав білок збудника захворювання TEL, вони стали абсолютно невразливі до збудника Xanthomonas aurea. І це може бути ключем для того, щоб можна було вирощувати рис і робити ось такі епічні фото, як ми бачимо на зображенні. На жаль, в небезпеці не лише рис. У небезпеці також така рослина, як кава, вона надзвичайно важлива, тому що сьогодні і завтра вона, можливо, допоможе прокинутись мільйонам людей. От, але оцей продукт, який не лише допомагає прокидатись, який ми любимо, це величезна галузь, яка організована довкола цього роду рослин, де працює понад 100 мільйонів фермерів. Це вагомий сектор економіки багатьох країн. Найчастіше ми споживаємо каву арабіку, це 60% усієї кави, яка є на нашій планеті, решта 40% припадає на робусту. От дехто любить ту, дехто іншу, дехто любить обидва сорти. Але існує ще кава ліберіка, яку, як правило, не вживають окремо, але вона використовується для того, щоб прищеплювати на неї то арабіку, то робусту.
арабіка – це гібрид робусти і іншого виду кави євгеноподібної, от, яка виникла на території Ефіопії та Південного Судану. І взагалом кава, от усі ці три види, вони не так давно одомашнені. І якщо вони одомашнені, то часто є велика проблема одноманітності геномів на плантаціях кави. І це створює каву дуже вразливою до глобальних змін клімату, до поширення грибних захворювань. Перш за все, гриба Гімілеєва статрикс, який здатний спустошувати кавові плантації, ну і багатьох інших цілої армії збудників. От, кава, ну от через це потребує збільшення свого генетичного різноманіття у тих популяціях, які культивуються. Де брати це генетичне різноманіття? Ну, в дикій природі. На щастя, кава – це не один вид на нашій планеті, видів кави досить багато. Але, на жаль, серед 124 видів кави, як тепер ми знаємо з цього дослідження, величезна кількість є вразливими видами, тобто 60% видів із 124 потребують невідкладної допомоги, 13 з них знаходяться під критичною загрозою зникнення, 40 під загрозою, а ще 22 види є вразливими. Причому, що 45% усіх видів кави, вони взагалі не зберігаються у жодному на даний момент існуючому банку насіння. І тому втрата ресурсів генетичних кави – це може бути значною проблемою для тих людей, які люблять прокидатися саме із цим напоєм. От, критично загрожувані види кави найбільше поширені зараз на острові Мадагаскар. Наступна рослина, от дослідження якої було здійснено минулого року, це рослина, яку називають іноді левичими ротиками, які можна побачити на багатьох клумбах. Окрім того, що рослина гарна, вона ще й важлива як модельний організм для генетичних досліджень. І минулого року команда з 35 науковців у колаборації таки розшифрували геном цієї рослини. От, розмір геному оцінюють як 520 мільйонів пар основ або 520 мегабаз. От, із них вдалося зібрати докупи майже все 510 мегабаз. От, це досить непогано зібраний геном. От, загалом, що вдалося розшифрувати з геному левічих ротиків? Характерно, що зараз левічі ротики розглядають у складі родини подорожникових, і усі ті подвоєння геномів, які відбувались подорожників, насправді характерні для левічих ротиків. Це ще один фактор, який вказує на те, що правильно його принесли до цього роду. Цікаво, що у складі подорожникових левічі ротики представляють таку унікальну групу рослин, які перейшли до зигоморфії. От у них одних квітка має лише одну вісь симетрії. Вважають, що, відповідно, тепер уже вважають, що це явище відбулося як пристосування до запилення комахом. Ми, оскільки подорожникам таке запилення не дуже потрібно, вони і вітром обходяться, але це пристосування, тепер ми знаємо, що виникло в кінці хрейдяного періоду. І загалом тепер є ціла низка нюансів цікавих генетичних стосовно генетики популяції, еволюції рослин, які можна досліджувати на левичих ротиках, оскільки геном їхній непогано прочитаний. Зникнення рослин ми вже сьогодні зачіпали, наприклад, можливе зникнення кави і кількох видів, які потребують охорони, але є така проблемка, що потребують охорони далеко не лише кава, сільськогосподарські рослини. Потребують охорони дуже багато видів. От квіткові рослини от з 1900 року, коли люди почали стежити за тим, скільки ж у них там є видів, скільки відкривається, скільки видів потім не підтверджується в нових місцезростаннях, виявляється, що вони справді швидко зменшують свою чисельність. От ця швидкість зникнення покритонасінних сучасна у 500 разів вище з тої зміни, яка б вона мала відбуватися. Три види, які зникають на рік, це забагато. От, справді, швидкість зникнення крейсерська. Як загалом досліджують процеси зникнення видів рослин? Ну, нещодавно було проаналізовано не багато, не мало, а 330 тисяч видів квіткових рослин у межах одного дослідження. Справді, колосальна сума, яка, по суті, закриває майже все різноманіття рослин на нашій планеті.
От ця титанічна робота розпочалася ще в 1988 році в ботанічному саду Кью. От по суті, вона почалася з простих речей. Вчені аналізували вид. От якщо вид було повідомлення, що він зник, напроти нього ставили хрестик. Якщо потім ставало відомо, що вид все-таки відкрили у тих місцях, де він зник, то хрестик знову перетворювали на нулик і так далі. От почали враховувати зникнення видів в цьому дослідженні з 1753 року. Чому з цього року? Тому що саме в цьому році Карл Ліней опублікував свій том «Species plantarum» і почав систематику сучасно покрити насінних рослин. За весь цей час було оголошено зниклими 1234 види покритонасінних рослин. Із них 570, потім ще ряд видів все-таки воскресили, бо були знайдені їхні популяції знову, але до цього часу зниклими вважається 571 вид. Тобто це от така сума вимерлих видів із 1753 році. Цікаві закономірності були, тобто де зникають види найчастіше. От де ви бачите на карті червоніші регіони, там проблематичніше із збереженням видів рослин, там вони зникають швидше, і це такі іноді точки різноманіття в тропіках, у Західній Австралії і так далі. Це надзвичайно прикро. От окрім того, виявилося, що якщо ви дерево, то ви можете зникнути будь-де. Дерева виявилися набагато більш вразливими до змін клімату і особливо людської діяльності і знищення екотопів. От це дослідження навіть іноді вважають недозавершеним, тому що тут науковці навіть не врахували ті види, які збереглися лише в культурі. Тобто є цілий ряд видів, які зникли з природи, і вони то ще є на нашій планеті, але їхні природні місця зростання втрачені. Також тут не було враховані мізерні популяції деяких рослин, які лишились на нашій планеті. І справа з їхнім збереженням справді катастрофічна. Наступне дослідження стосується сільськогосподарських рослин. І сільськогосподарські рослини, в більшості з них, коли їх відбирають їхніх предків з дикої популяції, потім починають вирощувати в себе на городі, як правило, в них стрімко знижується генетичне різноманіття. Це так званий ефект горловини пляшки, тому що відбирається там всього кілька варіантів геному, і далі їх вирощують. І далі рослини більш однорідні в культивованій популяції. Це важлива проблема. Чарльз Дарвін, от насправді ще 150 років тому, говорив, що ці ботаніки дуже мало приділяють увагу культивованим рослинам. Насправді пройшло ці півтори століття, і ботаніки стали навіть забагато уваги приділяти культивованим рослинам. Це стало надзвичайно важливо. І що ж виявилося? От минулого року дослідники під керівництвом Олівера Сміта використали давню ДНК з єдиної відомої археологічної стоянки, у якій було добре збережений геном сорго віком 18 тисяч років, і проаналізували генетичну історію цього виду у регіоні Долина Ніла. Саме там розташована ця стоянка, причому вона цікаво так відокремлена на відокремленому острові поблизу Ніла. От тут клімат був дуже сухий, але можливе вирощування рослин було саме через води річки, які були поблизу. Дике сорго зростало в цих місцях ще 800 років до нашої ери, про це є теж археологічні свідчення, але лише з 1-2 століття до нашої ери тут починають вирощувати культурне сорго із Східного Судану. От цікаві результати полягають в тому, що тут не підтверджується горловина пляшки. Горловина пляшки для популяції цього виду. Тобто, як уявляли це вчені, що тут велика кількість генетичного різноманіття буде в дикій популяції, а потім у тих зернівках, які їм потрапили до рук в їхньому геномі культивованого сорго, буде мало генетичного різноманіття. Виявилось нічого подібного. Генетичне різноманіття падало з часом, але повільно, і це падіння можна назвати навіть лінійним. Тобто, от все більше і більше доказів стосовно того, що одомашнення рослин – це неодноразовий процес, що люди поступово відбирали рослини з різних місць, з різними геномами, і через це у них генетичне різноманіття падало не так стрибковидно швидко, як люди думали до цього.
шануй різноманіття. Історія номер 16, і вона справді от наголошує на те, що шанувати різноманіття – це, звісно, важливо, але варто шанувати різноманіття із науковим підходом. Справа в тому, що екосистеми, які є на нашій планеті, вони дуже різноманітні. І знову ж таки, люди часто спрощують стосовно того, що необхідно підтримувати високий рівень біорізноманіття, і всі види там в складі екосистеми, вони рівнозначні. Насправді, все більше даних, що нічого подібного. Екосистеми багатовимірні, вони дуже складні, і коли екосистема знаходиться в стані якогось там порушення, іноді колапсу, то тут важлива не лише кількість видів, а те, які тут види є. У дослідженні науковців з університету Рея Хуана Карлоса було проаналізовано 123 сухопутних екосистем на різних ділянках нашої планети. От як виявилося, що насправді стійкість екосистеми залежить далеко не лише від таксономічного різноманіття, тобто кількості видів, а ще й від того, як зберігаються в цих екосистемах домінанти рослинних угруповань і так далі. От важливі, найважливіші види для здійснення і замкнення біогеохімічних циклів у цих умовах є важливіші, ніж формальне видове багатство. Тому заходи з охорони екосистем – це не лише там пасивне огородження екосистеми забором, що ми в це не втручаємось, і все буде як буде, природа знайде шлях. От за умовах тотального знищення найближчих екосистем, от необхідно продумувати заходи, які стосуються іноді конкретних видів, які відіграють найважливішу роль у тих чи інших екосистемах. Наступне дослідження буде стосуватися рослини, яка називається ріпа, от і її шлюбних ігрищ, тому що насправді ця рослина у контрольованому експерименті показала приклад надзвичайно швидкої еволюції. От ріпу можна побачити рано навесні, от не обов'язково навіть на полі, оскільки ця рослина може й дичавіти. От вона приємно пахне і своїм запахом приваблює до себе таких запилювачів, як джмелі. Серхіо Рамос і Флоріан Шестел з Цюрихського університету загалом вирішили розібратися, от що відбувається із джмелями, із ріпою і із третьою складовою цього нелюбовного трикутника, а скоріше екологічного трикутника, це гусениці шкідників, які полюбляють ріпу їсти. От вони зробили 4 варіанти дослідів. Перший варіант досліду – це коли рослини запилювались пензликами, науковцями, от жодна комаха в таку екосистему не потрапляла, і стежили за цими рослинами. Другий варіант – це коли рослини запилювали штучно, але в екосистемі ще були гусениці, і гусениці могли безконтрольно їсти ріпу. Третій варіант – це на вечірку запросили і джмелів, і гусениць, були всі на місці. У останньому варіанті досліду були лише ріпа і джмелі. Виявилась цікава особливість. У четвертому варіанті досліді, де була лише ріпа і де були джмелі, ріпа почала відрощувати за лише 8 поколінь. Вона відрощувала від статистично значимі більші квіти. Тобто, якщо в екосистемі є лише джмелі, то тут вигідно мати величезну квітку. Якщо у вас квітка побільше, то значить більше шансів, що туди прилетить джмель. У варіанті дослідів, де були гусениці і джмелі, рослини не так охоче відрощували свою квітку. Чому? Тому що насправді, якщо ріпу хтось їсть, то більше ресурсів іде на відновлення для пошкоджень, і ресурсів на збільшення квітки просто немає. Мало того, як виявилось, джмелі оминали, як правило, ті рослини, от які поїдалися гусеницями. Вони чомусь їх от так вважали не надто смачними для них. І тобто лише 8 поколінь, а відчутні реакції у різних варіантах дослідів свідчить про те, що рослина може швидко пристосовуватися до змін умови. У варіанті дослідів, де була лише де було лише самозапилення, не самозапилення, а запилення пензликом, то теж відбувалась цікава річ. От загалом більшість ріп має таку суперсилу гіркогамії. Це коли рослина унеможливлює самозапилення, тому що їй корисно, коли рослина отримує генетичну інформацію від якоїсь іншої особини, щоб створились нові комбінації.
І саме тому приймачка маточки в таких рослин вища за тичинки, і пилок просто не може перелетіти на маточку. Але в тих варіантах, де були гусениці, рібки от відходили від гіркогамії, тому що розуміли, що ніхто не прилетить їх запилить. От, звісно, вони це не обдумували так, але виграшними були варіанти, які переходили на самозапилення. І знову ж таки, за 8 поколінь це було показано. Це надзвичайно висока швидкість еволюції у межах майже лабораторії. Наступне дослідження – це буде невеличка полуничка, тому що стосується, власне, самої полуниці. Відразу, щоб розібратися з термінами, насправді стосовно полуниці є значна плутанина цієї тривіальної назви. Деякі люди вважають, називають полуницями це види суниця зелена і суниця мускатна, наприклад. От це полуниці, в яких складнувато відділити плід від їхнього місця кріплення. Але загалом деякі науковці, і я теж вважаю, що це правильно, полуницями називають лише культивовану полуницю, це суницю ананасну. От тоді ж, як інші види, називають суницями. Як би там не було, нас цікавить саме суниця ананасна або ж полуниця, та, яку ми культивуємо. Так, полуниця, яку ми культивуємо, вона є алоплоїд. Що це значить? Що насправді у ній намішані різні геноми. Деякі люди бояться гмога, от то тоді варто боятися серйозно саме полуниці, тому що насправді тут не лише просто взяли і додали якийсь ген, тут цілі геноми намішані разом, і от ось це ми їмо. Насправді, стосовно цієї полуниці, от полуниці як виду не існувало ще 300 років тому, тобто вона утворилась шляхом скрещування зовсім недавно. До цього процесу причетні два види. Це суниці віргінські і суниці чилійські. Обидва види є октоплоїдами, у яких є 8 копій власного геному. От причому ці дикі предки от теж не такі прості за своїм походженням. І свої 8 копій геному вони теж утворили шляхом безконтрольних схрещувань. Полуниць насправді це не є дивиною. Цей рід містить 22 диких види. От серед них є як диплоїди з двома копіями геномів, так і навіть декаплоїди, у яких 10 копій геному. У рослин немає потужних перепонів перед схрещуванням, і полуниці схрещуються майже як завгодно. Окрім того, вони навіть схрещуються із іншими родами. Наприклад, є така рослина вовче тіло болотне, вона може схрещуватися з полуницями, і це часто використовують люди також. От, але коли у вас намішуються геноми, це надзвичайно проблематично, тому що змішуються фактично як представники двох ворожих команд. Тобто, от ніби змішали там футбольну команду «Динамо» та «Шахтаря», от треба виходити грати на поле проти когось третього, і незрозуміло, хто на яку позицію виходить, кому грати, кому сідати на лавку запасних і так далі. От, і тому те саме відбувається і в рослини, в якої змішались геноми. Науковці вважають, що згодом відбувається явище субгеномного домінування. Тобто, якась частина геному бере верх над іншою. Тобто, умовно кажучи, там тренер «Динамо Київ» от бере ситуацію в свої руки і сам визначає, кому грати, кому ні. У суниці, очевидно, відбувалося те саме. От дослід провели на дуже популярному сорті суниць, суниці сорту Камароза. От це і історичний сорт, який все ще на слуху. І виявляється, що історія заплутана, це майже навколосвітня подорож. Почалася історія на теренах Японії. От саме там існують два вихідні предкові види. Це суниці ніпонські і фрагарія інума, от які схрестилися між собою. Вони утворили і нині 4 от види тетраплоїди, от гібридні, які можна знайти в Китаї, і предка сучасної суниці. Цей предок сучасної суниці згодом схрестився із суницями зеленими, які трапляються широко на території Євразії. І можна знайти на узліссях дібров по цей час, можливо, ви його теж бачили. Ареал зелених суниць перекривається із іншим цікавим видом, це суницями мускусними, які є гексаплоїдами, у яких 6 копій геному. І от, знову ж таки, очевидно, це результат схрещування тетраплоїда із 4 версіями геному і з якимось вихідним видом.
кінці кінців вся історія завершилась у Північній Америці, де долучився четвертий вид безхрещування, і цей четвертий вид – це місцева популяція суниць лісових. У результаті утворились два вихідні види, які були скрещені в Голландії 300 років тому, і от таку рослину ми споживаємо у їжу. Стосовно фази геномного шоку, яка тут була, вона очевидно була, але згодом ініціативу перехопив геном суниць лісових Фрагарія Веска. От вона тепер має найбільшу кількість генів, які відтворюються в складі ось цієї жахливої суміші геномів. От саме суниці лісові на 88,8% відповідають за синтез антоціанів, які забарвлюють полуницю червоний колір. Саме вони відповідають майже на 90% за синтез речовини гераніїлацетату, яка відповідає за неймовірний запах суниць. І, власне, за концентрацію фруктози вони відповідають на 95,3%. Ось такий важливий внесок. Стосовно покритонасінних рослин, то такі плутанини в геномі, вони характерні не лише для рослин, які утворилися там 300 років тому, вони характерні загалом для усіх покритонасінних. І цілком можливо, що покритонасінні на нашій планеті виникли раніше, ніж ми думали. Ну, найчастіше там в школі, в університеті ми традиційно вчимо, що покритонасінні виникли у крейдяному періоді і після цього поступово завоювали всі екосистеми на нашій планеті. Але от було ціла низка даних, які говорили, що можливо все-таки щось не так, можливо вони виникли ще раніше. І на це неодноразово вказували дані молекулярних годинників, які враховують мутації сучасних рослин, ну, вказують на те, щоб все це утворилося, потрібно було трішки більше часу, ніж крейдяний період. І команда науковців під керівництвом Хонг Тао Лі створили набір даних із 3000 класних геномів, які представляють 85% усіх сучасних рослин, порядків рослин. І за даними їхнього молекулярного годинника вказує на те, що процес мав відбутися не в крейді і навіть не в юрському періоді, а ще раніше, у пізньому тріасі, тобто десь 209 мільйонів років тому мала зародитися група покритонасінних рослин. Звісно, це поки що лише дані молекулярного годинника, які б варто було підтвердити якимись скам'янілостями, тому що молекулярний годинник – це лише допоміжний засіб, але це надихає на пошуки. І загалом цікаво, що цей молекулярний годинник базується на непоганих даних розшифрування геному. Наприклад, родина Петросавіація – це родина таких безхлорофільних рослин, які займаються живленням шляхом паразитизму. Вона тут виявилася сестринською до орхідних, і остання версія класифікації рослин теж підтвердила цей результат, тобто це високоточний аналіз. І тому, можливо, справді покритонасінні виникли у тріасі, на це вказує досить багато даних, насправді. Ботаніки займаються не лише такими речами, займались минулого року як дослідження геномів, деякі ботаніки в цей час представили результати дослідження психотропних рослин, які були знайдені на дивному археологічному гаджеті. Люди давно використовують психотропні рослини по всій планеті, іноді навіть лишають свідчення того, як вони їх використовували. Один із таких предметів був знайдений на висоті 3900 метрів, його непогано так заховали в Бульвійських Андах, але все ж таки знайшли. Вік предмета десь тисячі років, це тисячі років нашої ери, коли його використовували. Це така шкіряна торбинка, яка мала два отвори для вдихання, трубка та рослинний сухий матеріал, який там був. Ботаніків мало цікавила шкіряста торбинка, всі ті отвори їх цікавив рослинний матеріал. Вони розшифрували у середині цього матеріалу 5 сполук, у тому числі там був кокаїн, бензонолегонін та буфатимін, які не зустрічаються разом сучасних рослин. А про що це свідчить? Про те, що ця суміш була утворена шляхом якогось культурного обміну, про який не особливо то й підозрювали історики. Оскільки для утворення кількох сполук потрібна була рослина, яка називається Banisteriopsis caapi. І вона зростає у Верхній Амазонці. Тобто, це на значній відстані від цих гір, де була знайдена рослина. І тому, напевно, це якийсь варіант обміну культурного, про який би не знали без
ботаніків, можливо, щось підкажуть історики в майбутньому. Наступна робота стосується симбіотів. От ми знаємо багато симбіотів в рослинному світі. Більшість рослин взагалі неможливі в своєму житті без грибів, які допомагають їхнім коренням отримати більше поживних речовин. Ми знаємо типовий симбіотичний організм лишайник, але виявляється, є ще дещо, яке назвали фотосинтезуючим міцеліям. Оцей результат теж був відкритий минулого року. І хто причетний до цього дивного союзу? По-перше, гриб, який називається Мартіріелла елонгата. Це такий класичний любитель гниття, який займається розкладом поживних речовин. Окрім того, сюди належить і водорость. Водорость Nanochloropsis океаніка. Це представник охрофітових водоростей, який поряд із тим самим соняшником, оливами і так далі, займається благородною справою накопичення жирів. От і саме через накопичення жирів, насправді, от його й вирощували в лабораторії, оскільки досліджували те, наскільки це може бути вигідно у біотехнологічних процесах. Власне, посадили їх поряд, ці два організми, просто щоб з'ясувати, як вони впливають один на одного. І виявилось, що вони досить непогано один на одного впливають, хоча б тим, що вони справді добряче здружилися. От Nanochloropsis проникнув у середину гриба Мартіріелла, заліз всередину гіфів і утворив такий цікавий тип співжиття міцелій позеленів. Організми почали обмінюватись поживними речовинами і створили новий, раніше не бачений тип співжиття, ну, який і назвався фотосинтезуючим міцеліям. Загалом тепер виникає ще одне цікаве питання, чи трапляється це в природі, чи це лише така річ, яка може трапитись лише в лабораторії. Поки що відповіді на неї немає. Перейдемо до винограду, оскільки виноград – це надзвичайно поширена культура, яка була одомашнена людьми 6 тисяч років тому. Її використовують масово, причому не лише там для вина, для родзинок. Їх сушать, чавлять, перетворюють на сік, із насіння утворюють олію, листки використовують для виготовлення різноманітних страв і так далі. От сучасні сорти представлені просто величезною кількістю варіантів геному. От відомо, що тисячі сортів, що які є зараз, які ще вже зникли, вчені вирішили простежити. А що було із геномами даних сортів? От оскільки деякі сорти можна за літературними свідченнями, за деякими іншими даними простежити аж до середньовіччя. І от минулого року Вілберт та його колеги представили дані про геноми 28 археологічних стоянок, які, у яких були знайдені кісточки винограду, з яких вдалося видобути геном. І цікаво виявилося, що археологічні зразки були тісно пов'язані з сучасними сортами, тобто очікували, що геноми будуть сильно відрізнятися через процеси селекції, виявилося, що не дуже сильно, що справді дуже споріднені з тими виноградами, які є зараз. Мало того, один зразок сорту винограду Sauvignon Blanc, от відомого сорту, віком, який датується віком 1100 років нашої ери, власне показав повну ідентичність, тобто це точно той самий сорт, а тобто цей сорт безперебійно вирощується вже 900 років. Теж невеличкий сюрприз. Чужині види краще адаптуються до умов змін клімату. З одного боку, це ніби й не сюрприз, от, а з іншого боку, необхідні були експериментальні підтвердження цього. І ці експериментальні підтвердження були надані минулого року. На контрольованому експерименті кліматичному на полігоні у США, який був здійснений науковцями Мічиганського державного університету. Вони тут змоделювали наслідок підвищення температури на плюс 3 градуси. Тобто десь так прогнозується, що до кінця століття за рядами кліматичних моделей зросте температура. І тут простежили, як змінюється фенологія, тобто коли рослина випускає листя, коли випускає квітки, а от фенологію слідкували 42 видів рослин. І як виявилося, от тут одна колонка вказує нейтів – це природні, аборигенні рослини, нейтів – це ось ці чужинні види, які проникають в екосистеми,
І як виявилося, що за умов збільшення температури до 3 градусів інвазивні види показують надзвичайне скорочення швидкості своєї вегетації. Тобто вони чудово реагують на підвищення температури, доки природні рослини запізнюються з відповіддю. І очевидно, якщо температура підвищиться на таку кількість градусів, то вони матимуть величезні переваги над місцевими рослинами. Науковці також виявили, що ті інвазивні види, які проникли в регіон раніше, вони ще й швидше пристосовуються за нововселені види. І відповідно будуть збільшувати свою роль у екосистемах. Наступна тема теж сумна, хоч стосується дуже запашної і запішної рослини ванілі. Ваніль – це орхідея, яка виглядає дуже гарно, пахне дуже гарно, але виявляється, що вона причетна до зниження біорізноманіття. Людина у процесі своєї сільськогосподарської діяльності, за різними оцінками, перетворила на угіддя, де щось вирощується, від 30 до 50% суші. Якщо людство не збавить свій темп, то 100% планети буде не так далеко від нас. До чого тут взагалі ваніль? Ваніль, 80% сучасної ванілі походить з острова Мадагаскар, це також величезна ніша бюджета, це десь 200 мільйонів доларів щорічно. Лише нікелева руда дає Мадагаскару більше, ніж ваніль. Тут плантації займають 30 тисяч гектарів, але цікаво, що 30 тисяч гектарів, це рівно на 30 тисяч гектарів більше, ніж було у 19 столітті, тому що раніше на Мадагаскарі ваніль не вирощувалась, вона вирощувалась лише на теренах Мексики. Європейці з ваніллю познайомились в 16 столітті і відразу захотіли її вирощувати десь поближче, ніж в Мексиці. Справа в тому, що безжальні бджоли, які мешкають на території Мексики, можуть лише запилювати ці рослини в природних умовах. Але завдяки зусиллям молодої людини з ім'ям Едмунд, і в той час вона не мала прізвища, оскільки була непільною людиною, хлопчик у віці 12 років на французькому острові Реюньйон відкрив спосіб зимозапилення і відкрив шлях до процвітання цього острова, оскільки він почав ближче до Європи вирощувати ваніль, і це стало основною статтею доходів. Згодом слава перейшла до острова Мадагаскар. Але ця слава зіграла злий жар з природними екосистемами Мадагаскару. Вірніше, спочатку все було непогано, коли ваніль вирощували традиційним способом. Рівень зниження біорізноманіття на традиційних плантаціях був не надто високий. Всі хочуть покращення і для цього використовують нові технології вирощування ванілі. І виявилось, що на тих сучасних плантаціях, які займають колосальні площі, зникає 70% видового різноманіття рослин. І тому ваніль трішки грає злий жарт з природніми екосистемами. Наступне дослідження стосується мухоловки, харизматичної рослини, яка може закривати свою пащу, про яку вчені багато підозрювали, як там що працює, але лише минулого року нормально поміряли всі тиски, які викликають дії цієї пастки. Вчені проаналізували культивар басматі, у якому, немає здатності закривати свою пащу. І тому на ньому було зручно дізнатися, які ж тиски впливають на саму рослину. Якщо у мухоловки волоски видалити, то вона не реагує на здобич. Але цікаво було з'ясувати, саме які тиски провокують таке явище, що пастка закривається. Як виявилось, що на закриття пастки дуже впливає температура. Чим температура нижча, тим менше шансів мухоловки закрити пащу і піймати свою здобич. Може викликати тиск, фактично майже найменший тиск. Тобто тиск якийсь півставний із тупцянням ноги і мурахи вже достатньо для того, щоб пастка закрилася. Зовсім коротко про наступне дослідження. Справа в тому, що є одна дуже важлива молекула в рослинному світі, яка називається спорополенін, і пов'язують її виникнення із епічним процесом переходження рослин на сушу, який відбувся орієнтовно 450 мільйонів років тому. Спорополенін – це ще й та речовина, яка важлива для палеонтологів, тому що лише завдяки спорополеніну ми маємо змогу спостерігати не лише там за скам'янілостями рослин, а й за їхнім пилком,
який містить склеропуленін, і через це зберігається в шарах. Ну, структура склеропуленіну була розшифрована от лише минулого року. Ось так виглядає ця молекула. Тут є два головні тяжі, які скріплені боковими. От, і, власне, це теж значне відкриття минулого року. Однодольні рослини от, були знайдені також у ранній крейді. Минулого року був представлений цей результат. Чому це важливо? Тому що вони були знайдені в тому регіоні, від якого майже не було даних для цього часу. Рання історія однодольних взагалі погано вивчена. От, і епоха ранньої крейди, от ось такі знахідки, як представлені на зображенні, от, дуже ціняться. Знахідка була знайдена в відшаруваннях місцевості Крато на території Бразилії. От, загалом, це раніше невідомий вид, от, який був описаний під назвою Кратоліліум, от, мов би лілія з Крата. От, названа вона Кратоліліум богнеріан на честь німецького ботаніка, який також вивчає однодольні рослини. Науковці за допомогою ось цієї скам'янілості вдалося їм розшифрувати, до якої групи належить однодольник вона. Виявили, що ця рослина є не таким віддаленим родичем лепехи, який зростає на території України. І присутність такої рослини на території сучасної Бразилії, а в ранній крейді це північна Гондвана, от допускає пошуки цієї рослини у всієї клади у тропіках. Наступне дослідження кліматичне. От, і воно це дослідження процесу, який називається верналізація. Процес, за допомогою якої рослини уберігає себе від передчасного цвітіння. В умовах змін клімату насправді це надзвичайно важливий процес, тому що якщо рослини не будуть адекватно реагувати там на зміни звичних для них циклів, то це може серйозно пошкоджувати ряд представників їхньої популяції. Цікаво науковцям завжди дізнатися молекулярні механізми, які лежать в основі верналізації. Вивчають багато однорічників, уже згадана різушка таля, але цікаво було б дізнатися, що там в інших життєвих формах. І от у нас напівкущик сільськогосподарського значення це рослина чорниця. От, було досліджено сорт Legacy, от, який не є дуже холодостійким, і сорт Blue Crop, от, який проаналізували їхні геноми. Сорт Blue Crop квітує значно раніше за попередній. І, як виявилося, у процесі верналізації от, був знайдений ген VCRR2, який відповідає за процес верналізації, і тепер ті рослини, які не оберігають себе від нього, от, тобто є така больова точка, на яку можуть впливати селекціонери і отримувати ті чорниці, які б допомагали їм, які б могли рости в умовах такого нестабільного клімату. Обмін генами. Обмін генами – це річ важлива, яка відбувається між різними популяціями у природі, є механізми горизонтального переносу генів і так далі, але багатьох науковців цікавить процес переносу генів у системи паразита і його господаря. Горизонтальний перенос генів відбувається серед паразитів і господарів значно більше, ніж вважали до того. От гетеротрофні рослини-паразити часто зацікавлені в тому, щоб їхній господар жив подовше, і тому тут рух полягає часто не лише у притоці поживних речовин до паразита, а й у притоці поживних речовин або якихось варіантів гена до господаря. От, і проаналізувавши велику кількість паразитів, от, найбільша вибірка, науковці повідомили про факт перенесення 108 функціональних ділянок свого геному до господаря, тобто 108 генів успішно перенеслися в інший організм. Ми вже говорили про гінго, але не говорили про їхній геном. От, гінго – унікальна рослина із довгим виживанням на нашій планеті. І от Пекінський геномний інститут у Цінандао проаналізував 545 особин гінго із 51 популяції гінго по всьому світу, які існують на нашій планеті. Це не лише дикі популяції, звісно, тому що диких там майже немає. Це й культивовані популяції, які були розділені на 4 лінії – південно-західна, південна, східна та північна. І як виявилося, що ряд ліній гінго мають великий розкол.
Найбільший розкол є між південно-західною і східною гілкою, а також між ними і південною групою. От північна змішується майже з усіма лініями, і очевидно, це наслідок просто занесення популяцій на півночі з багатьох центрів, багатьох рефугіумів, місць збереження гінго. От науковці простежили зміни в геномах і показали, що в певні моменти в геномі гінго не відбувалося майже ніяких мутацій. У певні часи популяції гінго мали критично низьку чисельність, і справді це було очевидно переживання надмірних катаклізмів. Але потім генетична різноманітність збільшувана, тобто цей вид то був на межі зникнення, але все-таки виживав. Наступна наша рослина – це батат. От батат – родич рослини, яку можна знайти майже на кожному квітнику, так звані кручені паничі, представник роду іпомея. От, тобто, насправді, між бататом і іпомеєю триколірною є багато схожого, вони схожі за своїми там вегетативними органами, але вегетативні надземні органи. Але по кореням ми завжди розпізнаємо, де справжній батат, той, який ми вживаємо їжу, а де який ні. І минулий рік прославився ще монографією, спеціальним дослідженням роду іпомея, де були проаналізовані всі відомі іпомеї, які зростають на нашій планеті, а це багато іпомей. Насправді було проаналізовано 1560 гербарних зразків, були проаналізовані геноми, була побудована філогенія, де ряд видів було описано як нових, ряд видів були об'єднані між собою. Але що цікаво, от з'ясувалося, що набагато більше видів при детальному розгляді от мають ось таку властивість утворити м'ясисті корені, тобто переходити до стадії коренеплоду. Причому цей процес виник близько 30 видів бататів, які належать до різних філогенетичних гілок. От, тобто це приклад коеволюції, який відбувався, такі схожі пристосування зовсім не схожих, неспоріднених видів. Причому цей процес не так, як раніше люди думали, що це процес якраз селекції, що люди відбирали сорти і через це виникли такі види. Цей процес виник раніше, ніж втручання людини. От, і таким чином от батат еволюціонував до стану коренеплодів без нашої участі. У нас залишилось два дослідження, і це два мої улюблені дослідження минулого року. Одне із них – це бур'ян-перевертень. І це дослідження зроблене по-багатому, тому що тут проаналізовано повні геноми багатьох представників одного виду. Загалом бути бур'яном, якщо ви бур'ян, це чудова ідея. Чому? Тому що ви зростаєте в екосистемі, в якій багато поживних речовин, у вас немає проблеми з життєдайною вологою, є лише одна проблема – це сапа або будь-який інший спосіб знищити вас. От, загалом не дивно, що багато бур'янів, ну, умовно кажучи, воліли б, щоб їх не знаходили. Для того, щоб бути максимально схожими на рослину господаря, тобто поблизу якої вони зростають. І це явище відомо під назвою мімікрія Вавилова. Микола Вавилов – це вчений, який відкрив багато пар спорідненості бур'яна і культурної рослини, з яким вони зростають. От ним показано багато спорідненість будови зернянок у представників родини тонконогових або злакових. Але от нове підтвердження цьому дану було на геномному рівні. І це цікава річ, тому що це посіви рису, от, у якому зростає рослина інхінохльова крилус галі, яка називається плоскуха. Загалом на фотографії варто звернути увагу на нижню частину плоскухи, тому що плоскуха зростає поблизу найближчої до вас калюжі. Вона зростає у нас всюди, вона стелиться по землі, це ось такі розетки, от побачити можна часто. Але зліва ви бачите, яка плоскуха вимахує на рисовому чеку. Вона зростає прямостояче, і це очевидно створено спеціально для того, щоб цю плоскуху ніхто не знайшов. Тому що до стадії цвітіння навіть ботаніку складно відокремити, де там рис, а де плоскуха. От, якщо він не буде там дуже уважно придивлятися до будови листків і так далі. От, вчені проаналізували будову геному,
модельних рослин. І як виявилося, що справді от така видозміна плоскухи, яка тут відбувається, це окрема форма плоскухи, яка виникла у долині річки Янзи. І такий переход можливий лише завдяки тому, що по-особливому функціонує ген, який назвали LAZY1, от, який відповідає за розподіл гормону росту ауксину і допомагає вимахувати рослинам ось такими високими. І загалом для рису теж в нього паралельно працював цей ген LAZY1, тільки вважають, що збільшення його концентрації в популяціях – це наслідок добору людиною. А тут плоскуха сама себе дібрала для того, щоб її не знайшли в посівах рису. І останнє дослідження про рослини, які сяють. Але ці рослини сяють не від щастя і не від того, що ця довжелезна розповідь завершується, а від того, що у них насичені речовиною люциферин. Рослини давно намагаються змусити сяяти. Про це є багато сюжетів у фантастиці, у багатьох варіантах майбутнього письменників. Справді в кімнатах є рослини, які сяють. У реальному ж світі з рослинами не все так просто. Сяють комахи, сяють гриби, бактерії, деякі морські тварини, водорості навіть деякі можуть сяяти, але із такими звичайними нами рослинами нічого не вдалося зробити. Була низка досліджень, де рослини все-таки змушували світитися. Найбільш популярне було 2 роки тому, за допомогою вчені MIT зробили такий дослід, от, де рослину, от, це рослина з роду настурція, її банально накачали от, люциферином і всім необхідним, щоб вона сяяла, але це, знову ж таки, це накололи шприцами рослину, і вона трішки посвітилася. От, таке насправді можна було відмути середньовіччям, якби мати ці 2 розчини. Але насправді от, давно думають над тим, як би змусити по-справжньому сяяти ці рослини. І тепер 2 паралельні дослідження от, провели роботу і справді показали, що це не так-то й складно. Виявляється, що всього лише 3 гени, які потрібно вставити в рослини, цього достатньо для того, щоб утворювати люциферин у рослині із її ж ресурсів, із молекул кофеїнової кислоти. От, а цієї кислоти в рослинах справді величезна кількість, оскільки цей метаболіт є центральним в одному з біохімічних шляхів. Ну і необхідний ще один грибний ген, який кодує люциферазу, от яка б допомогла цей люциферин окислювати. Все, 4 гени вставляєте, і рослина може сяяти. Провели експерименти, от ряд дослідників, одне з досліджень відбувалося в одного з наших північних сусідів, інше дослідження відбувалося в США, і вони по-різному працювали на одному тому самому механізмі. Росіяни переважно намагалися змусити сяяти нові-нові види рослин, у них це, в принципі, здавалося, але команда США розробляла уже не те, вони зрозуміли, в принципі, що цей метод дієвий в рослинах. Вони розробляли механізм, за допомогою якого люциферином можна там маркувати різні частини рослин і використовувати цей процес просто у нових дослідженнях. От як флуоресцентний ген там використовується у багатьох тварин, то от ще один варіант у рослинах. На цьому насправді моя розповідь завершена. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, я б з радістю на них спробував відповісти. А, щиро дякую. Надзвичайно цікаво. Це така Санта-Барбара, дійсно. Тому в мене така пропозиція, що зараз нас тут в Zoom зовсім небагато, і якщо у вас є запитання, ви можете просто включити ваш мікрофон і задати, представитися і задати ваше запитання. Тому що запитання в нас є, у нас були запитання, які задавалися під час реєстрації, люди надали кілька запитань зараз під нашими стрімами, але якщо у вас тут в Zoom є запитання, то нам було б приємно вас просто почути. Ви можете включити ваш мікрофон, чи якщо ви, наприклад, не можете це зробити, то підніміть руку. І тоді я включу ваш мікрофон, щоб ви задали ваші запитання. Активності не бачу, тоді я озвучу питання, які в нас були під час, люди здавали під час реєстрації. Ось
Наприклад, Людмила Львіська спитала вас щодо 5 сучасних актуальних проблем в ботаніці. Взагалі, які проблеми ботаніка зараз, над чим вона працює і що зараз є самими? А, мабуть, це дуже цікаво тим, хто хоче пов'язати своє життя з ботанікою, чим взагалі зараз варто займатися. Дякую за запитання. Насправді ботаніка, повторюся, надзвичайно широка наука. От і відповідно там якийсь би інший ботанік відповість там свої 5 напрямків і так далі. Для мене певно пріоритетом номер 1 у сучасній ботаніці є збереження існуючого видового різноманіття рослин от у природних екосистемах, от за допомогою різних способів від класичних методів ботаніки з польовими пошуками до методів біотехнологічних, до методів популяційної біології і так далі. От другий напрям надзвичайно важливий, але пов'язаний з першим, це боротьба із інвазійними видами, тобто зменшення шкоди від неконтрольованого поширення рослин, наслідків, які викликає це для економіки, там здоров'я людей і природних екосистем. От, безперечно, важливою річчю для ботаніки є інвентаризація видового різноманіття, от, яке є, тобто відкриття нових видів, з'ясування, чи це справді окремий вид, а можливо це синонім іншого виду. От знову ж таки, те, що усі види досліджені, це є певний такий стереотип, але навіть той факт, що у 2020 році з території Києва описаний новий вид рослин, лобода українська, наприклад, він суттєво надихає багатьох дослідників на пошуки і так далі. Це лише один із прикладів. Але досліджувати систематику рослин важливо і традиційними екологічними методами, і сучасними методами молекулярних досліджень. Важливий напрямок ботаніки на стиках із біотехнологією, пов'язаний із вивченням нових перспективних культур, сільськогосподарських покращення нових культур, ну і воскресіння старих культур сирітов, про яких ми вже говорили. От, ну і важлива п'ята роль ботаніки у розумінні взагалі всього функціонування екосистем, от їхньої стабільності і такого явища, як екосистемні послуги. Дякую. Ось продовження про екосистему. У нас запитання від Миколи Скіби. А які екосистеми, де рослини відіграють вирішальну роль, можна спостерігати в зелених зонах Києва або околиць столиці? Ну, екосистеми, в яких рослини відіграють вирішальну роль, це глобально, звісно, всі екосистеми, хоча зрозуміло, що зараз у багатьох місцях людина відіграє провідну роль, особливо там, де екосистема знищена і замінена якимсь там квазі-природним, напівприродним аналогом, або взагалі штучна. У деяких є такі екосистеми, що й рослинного покриву майже немає. Але в межах Києва можна зустріти цілу низку екосистем, надзвичайно цікавих, в тому ж самому національному парку Голосіївський.